Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Євгенія Ларіна, і сьогодні я хочу зробити доповідь на тему впровадження Agile-підходу в дизайн-проєктуванні інтер'єру. Дизайн-проєктування інтер'єру – це з'єднання в цілісній структурі і гармонійній формі всіх суспільно необхідних властивостей об'єкта, що проєктується. Цей процес є складною системою проєктування та втілення в життя сукупності потреб замовника у функціональному та естетичному задоволенні інтер'єрним простором, поєднаних з особистим баченням дизайнера як місця. Загальновживана методика дизайн-проєктування передбачає поступовий або лінійний перехід від одного етапу проєктування до іншого. Але в реальності ми стикаємося з різними чинниками, що впливають на етапи та призводять до хаосу. Так, наприклад, як зараз, ми маємо форс-мажор по всій країні і вимушені гнучко пристосовуватися до нових умов. Тому саме Agile, що є гнучким підходом до керування проєктами і вже довів свої переваги в інших галузях застосування, є перспективним і в проєктуванні інтер'єру. Agile ґрунтується на Agile маніфесті, проголошеному у 2001 році та його 12 принципах. На слайді представлена діаграма зі світу Chaos – The Chaos Report за 2015 рік, який випустила Standish Group. Це незалежна міжнародна консультативна фірма з IT-досліджень. У звіті, який охоплює близько 50 тисяч проєктів в IT-сфері, зазначено, що успішними стали 39 Agile-проєктів проти лише 11 проєктів, розроблених лінійно. Також зазнала поразки лише 9% Agile-проєктів проти 29% проєктів, що були розроблені лінійно. Agile-підхід використовують в галузі IT лише для заплутаних систем за фреймворком Kanban. Фреймворк Kanban дозволяє керівникам проєктів бачити речі з нових точок зору, засвоювати складні концепції, вирішувати проблеми та можливості реального світу. Він розподіляє системи та процеси на очевидні, ускладнені, заплутані та хаотичні. Так як процес проєктування інтер'єрів можна віднести до заплутаних систем, то і Agile-підхід може бути впроваджений в дизайні інтер'єру. Це дає змогу швидше виявляти складності на ранніх етапах проєктування та гнучко пристосовуватися до непередбачуваних змін на етапи втілення. Найпоширенішою методикою Agile є Scrum. Scrum – це метод, який дозволяє вирішувати складні адаптивні проблеми і водночас продуктивно та творчо розробляти продукти найвищої якості. Поділ проєкту на невеличкі проміжки часу, спринти, дасть змогу частіше отримувати зворотній зв'язок від замовника, виявляти його потреби та пристосовуватися до змін у бюджеті та комплектації інтер'єру. У зв'язку з тим, що Agile-підхід був створений для IT-сфери та розробки програмного забезпечення, звісно, не всі його методи можуть бути повністю пристосовані до дизайну інтер'єра. Тому задача подальших досліджень полягає у апробації Agile-підходу в прикладному аспекті. Підсумуємо. Agile-підхід до процесу проєктування інтер'єру є перспективним для теорії та практики в галузі дизайн-діяльності. Застосування даного нового підходу забезпечить більш глибоку взаємодію із замовником та якісне кінцеве втілення дизайн-проєкту. Більш гнучкий підхід до проєктування удосконалить процес реалізації дизайн-проєкту, управління бюджетом та задоволення потреб замовника. Дякую за увагу.